Це один з найкрутіших випусків нашого ток-шоу. По-перше, ми починаємо новий телевізійний сезон. По-друге, це передсвятковий ефір напередодні Дня Незалежності. По-третє, він особливий. Бо сьогодні у студії я зібрала представників покоління незалежних, до якого, власне, можна віднести і мене. Тут все непросто. Ми начебто і діти 90-х, але ми ж і покоління гаджетів. Ми наче й та сама молодь, яка не ходить на вибори, але й саме з нас почалась революція гідності. Надто аморфні і надто амбітні, а ще інфантильні і надто швидко розвиваємось одночасно. І що ж буде з країною, коли вона опиниться в наших руках? Ось про це ми сьогодні і поговоримо. Якою бачить країну покоління незалежних? Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». І сезон новий, а карантин триває і досі. Тому зазначу, що вся знімальна група продовжує дотримуватися профілактичних заходів, і вас ми закликаємо робити так само. Друзі, я вам дуже вдячна, що ви знайшли час і бажання доєднатися до цього випуску, оскільки по факту ми є та частина суспільства, яка вже незабаром стане основною цільовою аудиторією для політиків і визначатиме, власне, напрямок розвитку країни, скажімо так. Я для початку приготувала невелике бліц-опитування для вас. За такою схемою я називатиму проблематику, а ви даєте відповідь за двома критеріями. Важливо чи не важливо ця тема, і стосується вона вас чи не стосується. Отже, починаємо, Кирил, я буду починати із тебе. Проблематика номер один. Протести в Білорусі. Тема надважлива, і для України це такий маркер того, як в нас могло би бути, якщо б ми не пішли далі у 2014 році і ще раніше у 2004 році, і те, як може бути настановлення тим хлопцям, хто при владі буде через 5-10 років. В тебе є відчуття, що це тебе безпосередньо стосується? Звичайно. У мене жінка білоруська. Дякую. Нагадаю, що це Бліц. Маша, що ти думаєш про це? Ну, я вважаю, що ті, хто вийшов зараз на протести, їм потрібно якомога швидше обрати лідера і проводити чесні вибори. Як працівники національної телерадіокомпанії вже повідомили, що їх замінили там росіяни, і наскільки можна довіряти відео, яке публікують у Ютубі, що от силові структури Росії там уже розганяють. Ти слідкуєш за цією темою, бо тобі по роботі важливо? Чи це тому, що в тебе є відчуття, що тебе це стосується? От важливо, не важливо, стосується, не стосується? Твоя позиція? Якби безпосередньо мене це не стосується, тому що не я стосується до Білорусі ніякого відношення не маю, але ну, ти приходиться. Ти вважаєш, що це важливо? Так, я вважаю, що це важливо і слідкую дещо за цим. Але в рамках професії? В рамках професії, так. Я тут тебе зупиню, тому що в мене є кілька таких тем, які я заготувала, і попрошу, щоб це було лаконічно. Іра, що ти думаєш? Важливо? Вважаю, стосується, і вважаю це великою проблемою, що, ну, мені так здається, що наше покоління, можливо, і попереднє покоління, не цікавиться подіями у світі, і це, як на мене, велика біда. Глобалізація, ну, я не знаю, можливо, це зараз буде пафосно звучати, що ми всі люди, що ми всі брати, що ми всі от маємо дружити, грубо кажучи. Але, як на мене, в цьому великий корінь зла, коли ми не цікавимося тим, що відбувається не тільки з ближніми народами, тому що білорусці – це ближній народ, але і тим, що відбувається. Рік взагалі складний. Тобто, я вже зупиняюся. Рік складний в плані того, що дуже багато поганих подій відбулося. І, чесно, відкриваються просто страшно від жаху очі, коли ти починаєш це читати і розумієш, що ти просто не в темі, ти просто в якійсь такій інформаційній бульбашці сидиш такий, типу, ну, у мене ж все ок, типу, все, ми про це не будемо думати. І от, як на мене, от цей рік, 2020, відкрив дуже багато ось таких от болючих точок в плані того, що ми просто не знаємо, що коїться. Тому я вважаю, що це важливо, і я вважаю, що мене напряму це стосується. Клас. Коля? Я вважаю це важливим, але у нас є свої проблеми, на які не стоїть закривати очі і там, бачити там Black Lives Matter і Білорусь. Тобто у нас є свої проблеми, я вважаю, вони так само немаловажні, ніж Білорусь. Я розумію, що ти маєш на увазі, але все ж доб'ю запитання. Стосується, не стосується? Твоє самовідчуття? Мене не касається, і, мабуть, практично всі, які були мітинги, навіть в Україні,
они для меня закончились на митингах на помаранчевой революции, когда я в школе ходил с этой ленточкой, я не понимал даже, что она значит. Человек хочет перемен, а что будет дальше, мы будем с этим потом разбираться. Ну, это мое мнение и... Я знала, що розмова буде цікавою, але і мені подобається. Наступна теза, стосовно якої так само важливо-неважливо, стосується, не стосується. Фемінізм. Кирил, що ти про це думаєш? Однозначно, це важна тема, тому що елементарно, якщо пройтись у нас по вулиці і спросити, я уверен, що кожен 30-й тільки відповість, що це слово взагалі значить. От, а 15 із 30 скажуть какую-то ахинею, не понимая, что несет в себе этот термин и о чем вообще речь. Стосуется, не стосуется? Конечно, касается, потому что то, как мы выстраиваем свои взаимоотношения с противоположным полом, вот, напрямую влияет на то, насколько эффективно наша жизнь вообще проходит. Вот если мы будем средневековыми порядками руководиться, то далеко не уедем. Маша? Я солидарна. Я вважаю, що це важливо і що це безпосередньо стосується мене, як і кожного українця. Іра? Важливо стосується і не через те, що я жінка. У мене маленький син, і для мене дуже важливо, щоб він розумів взагалі це поняття. Я згодна з Кирилом про те, що потрібно популяризувати поняття і потрібно його взагалі розтлумачувати і правильно розставляти акценти. Тому що у нас в суспільстві все дуже сильно ось так от в бік перевалює. Ти можеш назвати себе феміністкою? Так, а вже ж, я можу отак от робити. Йоу! Я просто трохи знаю про світогляди Іри, і тому мені було цікаво, наскільки вона визначить себе належною до цього руху, про належне, якщо це коректно так сказати. Коля, що ти думаєш про фемінізм? Це нужна штука. Це не нужний хайп. І я просто не вважаю нужним, там, жінка комусь щось доказувала. Вона віддільна єдиниця, вона сама за себе відповідальна, і це її право, який вона путь вибере. Тобто фемінізація, вот это, і особливо фемінітиви, які зараз приміняють, мені проще матюкнутися, ніж виговорити некоторі фемінітиви. Окей, а тебе це стосується? Я женат, я взагалі хожу під... Під женським началом. Окей. Я насправді тут могла б дискутувати, і мені було б цікаво розвивати і тему, що стосується фемінітивів, але я заготувала багато запитань. Якщо залишиться час, ми ще до цієї теми повернемося. Наступна інновація Ілона Маска. Як ти вважаєш, чи важливо, не важливо, і чи стосується? Чи стосується мене особисто? Да. Наверняка да, и если это блиц, то могу сказать только то, что мне обидно. Мне обидно то, что инновации, которые происходят в компаниях, созданные этим предпринимателем в Штатах, отчасти созданы в том числе ребятами, украинцами, которые уехали туда и там работают. Это нормально, это хорошо, глобализация и так далее. Но обидно в том, что они не смогли себя реализовать здесь. И да, это касается здесь меня, потому что это должно быть здесь тоже у нас, в нашей стране, в Украине. Эти инновации тоже должны быть. Не так, Илон Маск, он да, он инженер, он в этом участвует, но если это именно нарицательное, то да, инновации Илона Маска – это крайне важно и крайне обидно, что они не происходят здесь, а они бы могли, потому что мозги, которые делают эти инновации, они в том числе наши. Маша? Це важливо, і це стосується мене в тому числі. Ілона Маска взагалі вважають богом технологій, і він пропонує дешеві інновації, більшості корисні для більшості населення. Але цю більшість складає простий народ. Як тебе стосується? От я коли готувала цей бліц, мені було цікаво, важливо, не важливо, я могла зрозуміти, що відповісти. А як, чи стосується, чи є відчуття, що це стосується мене безпосередньо? Чому? Стосується. Тому що я відношуся до простого народу, а не до політиків і бізнесменів, які блокують ці інновації і тим самим не дозволяють розвиватися в правильному напрямку. Наприклад, чому кожен із нас не може і досі придбати собі електроавтомобіль, тому що це комусь вигідно, це комусь завдає збиток, кому ж тоді продавати той самий бензин.
Це ще окрема тема, але ключове, що я хотіла почути, стосується. Іра? Важливо стосується, ну, я трошки зараз тут не згодна з Кирилом в плані того, що от є певна прикрість, що не у нас на території це відбувається, бо там не наш народ, от прямо зараз там в Україні це робить. Я вважаю, що ця штука, взагалі, те, що робить Ілон Маск, це наука, ту, яку ми бачимо. Це не те, що ми в школі нам розказали, що Менделєєв заснув, прокинувся і побачив таблицю Менделєєва у вісні. Це те, що от прямо зараз на долоні ми можемо бачити, це розвиток науки. І от ми це спостерігаємо, це великі зміни. І хто знає, от потім вони полетять, наші діти, на Марс. І ми такі, о, так це ж все, дядько Ілон зробив. Тому я вважаю, стосується безпосередньо. І я абсолютно не засмучена тим, що це робиться не у нас, тому що я вважаю, що це робиться на благо. Ну, я розумію, що там є приховані камні, я розумію, що це все теж там зав'язка на фінансах і на всьому іншому, і вплив. Але суть у тому, що глобально це робиться для всього людства. Тому це круто. Коля. Это круто. Я вообще не могу представить, есть ли человек, даже, наверное, от мала до велика, который скажет, что Маск – это чувак, который не важен или кого-то не касается. Старше покоління, я думаю, що скаже, що там Ілон Маск? Як це до нас має стосунок? Я не збираюся летіти до космосу. Я хочу себе машину Тесла, я хочу пользоваться бесплатним інтернетом, який буде везде. Он не буде бесплатним. Вот. І покриття буде краще, ніж у нас сотова зв'язь. Вот, да, я считаю его крутым чуваком, у меня собака Тесла. Добре, наступна проблематика – легалізація проституції. Важливо, не важливо, стосується, не стосується. Знаете, это проблема крайне важная, и она, к сожалению, касается нас многих, как и незащищенный секс, и та эпидемия ВИЧа, которая как бы есть и никуда не делась, и это один из элементов, но здесь нужно смотреть в корень проблемы, вот, а корень проблемы, как по мне, здесь в сексуальном образовании детей в школах, вот, и подростков, и как такового финансового образования, то есть когда девочки-подростки не понимают, как можно иначе заработать денег. Вот и все. Це дуже перехукується із фемінізмом у якомусь сенсі. Як на мене, це взагалі нав'язаний шматок культури, навіть так. Але не про це зараз. Важливо стосується, почула Маша. Ну, якщо говорити просто про проституцію, про легалізацію проституції, то тут є декілька просто позитивних, я б сказала, моментів. Сама проституція з боку християнства – це, звісно, погано. Але, по-перше, це для країни, якщо це легалізовано, це дохід. Ну, захотіла дівчинка попрацювати, зроби їй благо для країни. Власне, предмет в школі – проституція. Звучить жахливо, але я розумію, що ти маєш на увазі. Принцип ти зрозуміла. Менша ймовірність того, що твій коханий чи кохана принесе тобі якусь заразу. Зрозуміло. Тому що проституцію, легалізовано проституцію, дівчат, там деякий термін, там перевіряють. Так? Спорять, як предприниматель. По поводу доходів государства, та всі історії. Готов спорити. Ну, Німеччина отримує мільйони за секс-індустрію. А скільки Германія отримує за адекватно построєне налогообложення землі? Ну, мільярд. Говоримо просто зараз про проституцію. Давай так, важливо зрозуміли, чому стосується чи не стосується тебе? Стосується, я вже попередньо сказала. Угу. Тому що стосується в цілому всіх. Але мені цікава твоя думка у тому контексті, що ти не погоджуєшся, якщо можна, лаконічно. Як підприємець, тому що Кирило у нас... Да, до речі, як підприємці теж можуть на цьому заробляти. У Великобританії набагато більше отримують це ці організації. Це те ж саме, як з автомобілями, електромобілями і автомобілями на ДВС. Ми, з одної сторони, да, можемо час дешевле, економічно, да, условно, пользоваться автомобилями на бензине, вот, при этом убивая нашу планету. Вот. А можем купить в 3-4 раза дороже электромобиль, вот, заряжать его от солнечной энергии, что еще дороже, чем энергия, выработанная из каких-то углеродных вещей. Но при этом мы сохраняем планету. А вопрос стратегического мышления. То есть в рамках государства заработать здесь и сейчас чуть-чуть денег на налогах от проституции – это пыль по сравнению с тем, какие убытки приносит
и принесет эта отрасль, назовем ее так, в масштабах, если посмотреть хотя бы на 100 лет. Понимаете? Дякую, що ти доповнив, але наскільки я розумію, зараз, в принципі, ви мали на увазі одне і те саме, тільки з різних боків підійшли. Іра, важливо, не важливо стосується? Важливо стосується, мені здається, мої відповіді передбачувані. Важливо чому? Це не погано, це не добре. Я вважаю, це факт, це робота. Ми не можемо говорити, що проституція – це погано, і бути проституткою – це принизливо. Це робота, на це є запит. Це так само, як журналіст, як вчитель, як лікар. На це є попит. Тобто це товар, який хочуть купувати люди. Це просто треба прийняти як факт. Легалізація, як на мене, має бути. Я намагалася розібратися в питанні, дивилася аналітичні програми. Це дуже складно насправді. Ті країни, де це зробили, там теж є великі проблеми. І мені дуже шкода. І я дивлюсь, і якби я не знаю, ну я видно сильно з високим рівнем емпатії. Мені прям болить от те, наскільки люди не можуть. Вони хочуть заробляти різні. У кожного свої є обставини, свої є причини, чому вони працюють. І є люди, яким це в кайф, тобто їм подобається працювати, заробляти на життя сексом. Чому ні? Але от шкода, що вся, мені здається, навіть більшість країн і ті, які розвинені, вони теж не можуть це довести до ось такої красивої, чистої схеми, тому що ну, непроста сфера. Тому я вважаю, що да, важливо і стосується. Коля? Важно, надеюсь, не стосується. Но в цілому, ну, це така штука. Будет, не будет, будет бюджет, не будет, непонятно. И для меня вообще представить даже сложно. Там есть какой-то орган, да, он будет, говорит, вот это мамасита, она будет промышлять вот этими девочками, весь доход будет идти через нее. А кто будет, ну, типа, вот этот товар дорогой, это дешевый. Ну, типа, ну, я не особо себе представляю это как профессия, но легализировать, наверное, надо, потому что это... Не тому, що це є, це і значить, да. Воно має бути легалізовано. Одна ремарка. Як можна не уявляти про те, що це професія? Вона вже є. Вона існує тисячі років. Тобто, ну, це вже є. Ми не можемо говорити про те, що десь, можливо, є якась дівчина, яка заробляє проституцію. Вона є. Вона ходить по вулиці, такого можливо, професія, що... Професія в тому плані, там, приходиш в ПТУ, я буду проституткою. І тобі, ну, тобі куди, тим треба преподавателям пойти, а ні? Завжди, але ж на охоронця теж не вчаться. Але він стоїть і він охороняє. Тобто, ну, це така сама штука. Ну, это просто у нього в трудовій книжці написано, що він там, не знаю, охоронець або там в службі безпеки працює, але у нього немає цього диплома, який підтверджує. Так само і з проституткою. І з проститутами. Між іншим. Ти знаєш, скільки? До речі, я не знаю, скільки їх, але в цьому контексті гендерний фактор також присутній. Я буду прискорювати, у нас вийшов такий розширена частина бліц-опитування, але вона цікава, тому я не жалкую. Дуже лаконічно прошу, сортування сміття. Однозначно касається кожного. Глобальна проблема, її потрібно рішати кожному з себе. Починати. Маша? Важливо. Сортувати сміття у нас в Україні ще ми не скоро будемо. Зараз, коли почалася децентралізація, то я дивлюся, деякі громади вже почали розуміти, що от необхідно, потрібно, і на цьому навіть можна заробляти, на цьому сортуванні сміття. Я навіть знаю, що у Сібіан є така традиція сортувати паперові стаканчики окремо і так далі. Я не знаю, скільки реально це в рамках, ну, у Кропивницькому знайти місце, де це потрібно правильно утилізувати. Але те, що важливо і стосується, почули. Ми їх не утилізуємо, ми їх віддаємо на переробку. На переробку. Ну, це також добре. Іра. Важливо стосується. Сортую сміття, вчуся. А ти сортуєш, а як ти, що ти з ним робиш? Бо я не знаю, де його можна здавати. Ну, у мене не закінчений ось цей процес, у мене ланцюжок обривається, тому що я сортую окремо там скло, папір, пластик, батарейки ми збираємо. І я просто потім ці всі пакунки виношу на смітник, тому що я знаю, що люди приходять і здаються. Ага. Тобто у нас є пункти прийому скла, є пункти прийому паперу, і я просто, по суті, я для них якби сортую, для того, щоб вони могли піти там і ту копійку забрати собі з цього. А сама я потім нікуди не здаюся. Але, в принципі, це також тому що таким чином ти точно знаєш, що воно не десь загубиться і вітром розвіється. Якщо бути відвертим, я знімаю з себе частково відповідальність, тому що я не знаю, наскільки потім люди це, ну, якби, куди віддадуть. Справа в тому, що я намагалася налагодити таку систему в себе, але я знаю, де, наприклад, в Києві можна відвести, і ти реально розумієш, що воно буде утилізовано правильним чином. У Кропивницькому я поки не зрозуміла, як ця схема працює. Немає у нас такого пункту. Але давайте продовжимо обговорення. Коля, важливо і чи стосується тебе? Важно.
касается, работает, нет. Будет ли это работать? Скорее нет, пока у нас в голове не начнется сортировка. Потому что смысл сортировать мусор, если я приезжаю в какое-то безлюдное место, и там этого мусора mm-hmm. гораздо больше, и люди после себя составляют. Mm-hmm. О чем мы говорим? О каком мусоре возле дома? О чем мы говорим, если я гуляю с собакой, мне надо куда-то деть ее инсталляции? Куда мне его кидать? Ну, типа, нет даже урны для собачьих инсталляций, понимаешь? Ну, типа, а посортировать, ну да, нужно, но я когда отношу бутылки из-под пива там на мусорку, я такой думаю, о, вот это какому-то Безхатченку повезло. Сегодня купе с убитым, машину якусь. У нас... Вот я так само снимаю с себя, грубо говоря, часть ответственности и не более. Я считаю, що це не работает, но это нужно. Ви знаєте, головне, що я почула, що кожен з вас розуміє, що це важливо, а значить, щось у своєму побуті або в цілому житті підлаштовуватиме під типа, сортировки мусора, да? Угу. Ну, типа, класно, і про електромобілі. Ну, откуда береться та енергія, которым ти заряджаєш електромобіль? С атомных электростанций, гидроэлектростанций. То есть единственная альтернатива – это солнечная энергия. Да, это будет тогда экологично. А так, в принципе, это просто солнце, классная штука, которая… Ну, але в Україні зараз є тенденція, коли збільшується частка саме сонячних електростанцій, водневі технології намагаються завести в Україну. Тобто, такими маленькими крочками, але я, ну, можливо, я просто хочу бути оптимістом. У нас остання складова цього обліца мала бути День Незалежності України, але я одразу перейду до запитання, тому що воно, власне, і про це ж. Усі ми плюс-мінус однолітки незалежності, незалежної України. Але більшу частину свого життя я, до прикладу, не вважала це свято чимось особливим. Чи святкуєте ви цей день зараз і чи святкували в дитинстві? Тобто, що, власне, для вас День Незалежності? Давайте за традицией, Кирилл. Ну, для меня это однозначно семейный праздник. Мой отец в 91-м отстаивал независимость и очень много сил и здоровья положил в начале нашего государства на то, чтобы оно стартовало. Там, где мы жили, это в Тернопольской области. Я с детства всегда на День независимости вывешивал из форточки маленький флаг, который был у меня специально сшитый. И для меня это определенно семейный праздник. Но, к сожалению, последние уже в более осознанном возрасте, сейчас там 25-30, да, отношение к этому празднику и то самого государства и в целом большинства украинцев, честно, просто выбешивает. Крайне выбешивает, потому что это лицемерие, о котором постоянно раз в год, в один день говорится, вот, а потом просто забивается на все то, что было сказано, и то, как оно должно быть, забивается на элементарные нормы, правила, конституцию, и то, что было заложено, ну, то есть грубо говоря, отцы-основатели нашей конституции и нашего государства, они еще живы, и даже они на это забивают. Ну, то есть о чем вы говорите? То есть вот это сильно выбешивает и вызывает очень много различных эмоций, которые не всегда праздничны вот в этот день. Но все равно где-то на подсознании для меня это семейный праздник, потому что это для меня искренне очень важно. Маш, як ти у дитинстві святкувала День Незалежності? І, власне, практично ніяк. Зараз? Я більше зараз святкую, аніж святкувала в дитинстві. Але що означає святкувати? Я думаю, що краще зробити для цієї щось незалежності, аніж просто піти відсвяткувати один день, там погуляти, розповідати, який є патріот. Я чому апелюю до дитинства? Тому що це ж такий значний фактор формування сприйняття своєї держави. Тому що одна річ – це просто свято, вихідний, дискотека у парку, морозиво і там все. А інше – це там гордість, там парад, гімн. І це зовсім інше ставлення, більш глибоке сприйняття. То от в моєму дитинстві це все ж було там про, ну, там, не знаю, якісь активності на стадіоні, і Кока-Колу. І лише коли, ну, почалась війна на Сході, зовсім змінилося ставлення. Іра,
як ти святкувала в дитинстві, як святкуєш зараз, і як, ну, як своїх дітей навчатимеш святкувати? Не святкувала. От згодна, по суті, з Машею, з Кирилом, про те, що якось, не знаю, не прививалося це. Ну, добре, Кирил, вибач, я пропустила. Не пропустила, я пам'ятаю про те, що все-таки от, святкував. До речі, маленький прапор, який вивішав для мене, типу... До революції так робили? Ми живемо в Центральній Україні. Мені здається, через це у нас таке ставлення. Тому, ну, у мене просто сім'я така. У мене мама з Башкирії, тато якби з Кіровограда. Тому у нас прямо такого от чогось націоналістичного. Мене навчили любити своє рідне місто. От чого ми не вчили? Те, що треба любити саме ту землю, от де ти народився. Ми не говорили в контексті України. Тому не святкувалося. Я, мабуть, почала святкувати вже, коли я стала свідомою, коли я стала підлітком. Та, помаранчева революція мене зачепила. Якраз це був перший курс мій, 11 клас, перший курс. Потім я перейшла на те, що я вирішила, що я буду спілкуватися українською. Але так мене теж дратує певне лицемірство. Мені теж не подобається, коли ми тільки на День Незалежності одягаємо вишиванку, виходимо з прапором, і все. А потім все закінчується з пляшкою пива, да, десь там, не знаю, на пантерах. Я, кстати, тобто, принципіально не одягаю вже вишиванку на Дні Незалежності. У мене був період, коли я принципово не одягала. От було декілька свят, коли просто я принципово приходила в тому, в чому я хотіла, але не у вишиванці, щоб просто, ну, от, не бути в цій масі. Але потім я зрозуміла, що це якийсь внутрішній протест, якась така от підліткова я, яка сказала, ні, я не буду, як вони всі. Тобто зараз більше йду за своїми відчуттями. У сина є вишиванка вже. Минулого року навіть їздили в Одесу, у них є, якраз припадає на День Незалежності України, вишиванковий фестиваль, ми їздили туди волонтерити. Тобто ми, от, моєму сину тоді було рік, відповідно, ми поїхали всі волонтерами, я, чоловік і син, і вирішили ось так відсвяткувати День Незалежності. Я розумію про той бунт внутрішній, про який ти говориш, тому що якось так вийшло, що в школі це якось так нав'язувалось, що, типу, коли ти надягаєш вишиванку, то це, типу, ну, ось в дюці ти взяла її, і там. Але коли я зрозуміла, що це можна наповнити сенсом, хвилинка реклами, цю вишиванку вишивала моя бабуся, а потім шила мама. І я, коли її надягаю, ну, відверто кажучи, у повсякденному житті рідко це буває, але тому, що я себе якось, ну, тобто, ну, типу, мені все ще потрібен якийсь привід. Але зробити це повсякденним, ну, це також якась класна річ. І воно якось переосмислюється. Чи відбуваються схожі процеси в твоїй голові, Коля? Я, у мене повністю такі самі процеси, як і у Кирила. Це абсолютно такі самі. Мене бісить мене взагалі бісить кожен державний праздник, який виділяється ще і вихідною під це. І для людей це просто повод, лишній повод набухатися. Либо їхати на море і там набидланіться. Ну, просто вести себе як бидло, а не як патріот. І це стосується будь-якого праздника. Тобто, будь це Новий год, 8 марта, День Незалежності або День флага. Тобто, у людей одна схема празднування. І якщо ти говориш, в дитинстві це був парк, вата і тому подобне, просто ти не видела от вокруг себе этого шарика, который так само это все происходило, это так само все пилось, дрались и тому подобное. Какая независимость? Для меня независимость – это быть независимым, и все. И спасибо тем ребятам, которые сейчас на Востоке каким-то образом держат нашу еще независимость, и мы хоть чуть-чуть независимы. А праздники, и тем более государственные, это так, любой праздник, который выделяется под выходной, это просто повод у людей напиться и после себя опять оставить тот же самый мусор и... Такой, у меня нету такого чувства этого праздника, у меня никогда не было вышиванки. Я бы ее, наверное, когда-то хотел бы подеть, но я не знаю, как повода, почему я ее должен надеть. А як ти зі своїми дітьми відзначатимеш це свято? І чи відзначатимеш? Не знаю. Я не знаю, коли у мене діти будуть, даже, може, уже щось зміниться. Я продовжу про війну на Донбасі, тому що це напряму пов'язано із незалежністю, і це важливий момент, який я хотіла навіть винести ще у бліц, але я трохи знаю вас і розуміла, що всі скажуть важливо і стосується. Хочу трохи далі піти, тому що питання, в принципі, в іншому. Що з цим робити? І як це вплине на покоління, яке, власне, зараз формується в умовах постійної гібридної війни? Ми вже усі потроху звикли, що на Донбасі пострілюють. Але що з цим робити? І як ви відчуваєте, це ваша війна? Це війна наша. Но я вважаю, туди йдуть ті ребята, які розуміють, що вони воїни. Вони це можуть, вони це хочуть. І, ну, це є діти, які граються з пістолетами, а є діти, які читають книги. І тот любить свою страну. Ну, один це може зробити, а другий туди пойде м'ясом.
И у меня был друг, друг семьи, это Дженя Тельнов. И когда мы ему снимали видео, он сказал: «Коля, занимайся тем, чем ты занимаешься. Если бы ты хотел, ты туда пошел бы. Там есть ребята, которые хотят там быть и которые знают, чем им заниматься. Я знаю людей, которые делают из таких, вот как я, там, да, никчемных, они сделают нормальных воинов. Но опять-таки, это просто надо захотеть. Если ты туда пойдешь, это будет твоя война». И все. Я считаю, что есть ребята, и большое им спасибо всем волонтерам, всем ребятам, которые там воюют. Но я себя там не вижу, потому что, ну, я считаю себя там мясом. І все. Дякую тобі за щиру відповідь. Не соглашусь з тобою, Коля, тому що війна происходит абсолютно правильно гибридно, и она происходит, главное поле боя находится у каждого в голове. Вот. И когда я как предприниматель создаю продукт, иду, продаю, уплачиваю налоги, даю людям рабочие места, зарплаты, я участвую в этой войне. Я обеспечиваю ту же самую армию средствами на то, чтобы она могла воевать боевыми действиями. Когда я работал журналистом, вот, я точно так же отдавал свой долг, фильтруя информацию, находя правду и донося людям то, что происходит на самом деле, а не то, что должно их запугивать в пользу врагу. Из цих міркувань пішов з телеканалу «Інтер»? Ні. Я ушел с телеканала «Интер» сугубо из коммерческих соображений, потому что та зарплата, которая была на тот момент и которая могла мне давать редакция, не устраивала меня как Але якщо ми говоримо про, ну, жителя. Про гібридну війну, інформаційна частина також дуже, дуже значна. Ну, і я вже не хочу, напевно, заглиблюватися або трохи відходити від першопочаткового напряму і запитання, але, ну, те, що ми зараз бачимо в медіа, ну, це також велика складова війни. Да, да, і, ну, составляющие війни є во всьому. От ми зараз здесь, ви на роботі, ви зарабатуєте гроші, ви оплачуєте налог, ми теж участвуємо, це тил. Тил – це основа любої війни. От, а для того, щоб розібратися в цьому питанні, для самой войны на Донбассе, на Востоке нужно посмотреть в корень проблемы, в корень, откуда все это произошло и как, вот, причины, которые к этому привели. Вот, и если углубиться более детально в информацию, мы найдем там те же самые финансовые причины, денежные. Угу, затекованность. Вот, да, которые нужно просто принять правильные стратегические, тактические, здесь сейчас неуместные действия, стратегические, которые в течение там, 50 лет смогут нас вывести из этого коллапсового состояния на той территории. Маша, тобі слово. Стосовно війни на Донбасі і ось цього фактору впливу на наше покоління, зокрема. Ти сказала, що вже звиклися до пострілювання на Донбасі. Це я сказала, президент. На жаль, це так. І до цього пострілювання звикли, мабуть, люди ті, рідні яких не поклали там свої життя. І ті, які звиклися до цього пострілювання, вони, мабуть, будуть і продовжувати собі жити так, як і жили до цього. Ті, кого ж війна ця зачепила, я не думаю, що вони це забудуть. І навіть після того, коли війна закінчиться, а я думаю, сподіваюся, що вона закінчиться скоро, ворожнеча між українцями і росіянами все-таки буде. Тому що у нас є своя правда, а у них є путінська правда, яку їм вклали у їхні мізки. Історія говорить об обратном, коли конфліктуючі государства і народи, які знаходяться в місті, знаходяться в конфлікті, як правило, після цього періоду наступає абсолютно теплий, длительний період дуже приємних дружеських відносинах. Це історичний пример, який повторявся із війни в війну. Тут я не соглашусь, тому що і те, що вложено зараз в уші народу Російської Федерації, не факт, що ці люди цьому вірять. Вопрос в тому, можуть ли вони на це впливати і як вони на це впливають? Ну, питання, чому тоді... Ну, з одного боку, я розумію, що ти маєш на увазі, і, в принципі, є значна кількість людей, до яких я ставлюся з повагою, які намагаються щось
робити і в Росії, і у сенсі там контрпропаганди, і ну взагалі в багатьох напрямках. Але в мене є питання до ще більшої кількості людей, чому їх це влаштовує, чому вони нехай у мовчазному форматі, але це підтримують. Менше з тим, сьогодні ви відповідаєте на мої запитання. Іра, тобі слово. Складна тема. Легше говорити про протести в Білорусі, аніж про те, що відбувається у тебе в країні. У мене от якесь відчуття змішане провини за те, що от я нічого по суті не можу зробити, і страху, тому що у мене теж є сім'я, і я теж в якийсь момент боюсь, що це може прийти або на мою землю, ну от на мою територію, або моя сім'я їй доведеться йти захищати незалежність, суверенність нашої країни, нероздільність території. І насправді ну дуже складне питання. Тобто говорити про те, що треба зробити, або що ми можемо зробити. У мене є певний принцип в житті. От я людина графіків, списків і результатів. Тобто, якщо у мене виникає якась проблема, я сідаю, розписую, що я можу з цим зробити, і все, я починаю вирішувати проблему. Я не знаю, що зробити. Тобто, від цього дуже страшно, тому що я розумію, що я, ну, мені здається, що я просто не можу вплинути на ситуацію. Тобто, так, я можу фільтрувати інформацію. Я розумію, що це теж там дещиться якась, але я можу правильно сприймати, я можу відфільтровувати, передавати інформацію своїм друзям, рідним. Але я не бачу результату, і від цього ну, у мене в цій ситуації відчай. Тобто, і знову ж таки, чому провина? Тому що я не живу постійно в цьому інформаційному полі. Тобто, я виховую дитину, я працюю, я розважаюся, я думаю там про те, там, не знаю, закінчиться карантин, треба поїхати у відпустку. І здається, що от, як же так, я ж маю думати про це більше, я маю щось робити, а я цього не роблю. І виходить от такий когнітивний дисонанс. Про свободу. Расизм, сексизм, ейджизм, булінг, бодішеймінг і так далі. Це найобговорюваніші теми останнім часом. І чи сприймаєте ви це серйозно? І чи потрібно так зациклюватися на темі утисків? Кирил? Однозначно на этой теме. Ну, зациклюватися вообще плохое слово. Тобто зациклюватися ні на чому не можна. Не до того, що цього просто, багато ми... зараз з'явилося, обговорювань цих. Тобто наші батьки взагалі давати... не розуміють, що відбувається, що ви там нужно давати собі отчет о том, що такі явления есть, і з ними нужно правильно бороться, нужно правильно воспитывать тех подростков, тех детей, которые уже, ну, своего ребенка правильно воспитывать в этом направлении, чтобы было понимание, что этого делать не нужно, и было понимание того, как реагировать, если это происходит с тобой. Вот. Потому что по факту любое проявление утисків, оно, по сути, просто тратит наше время. Оно тратит время как того, кто это делает, так и того, на кого эта атака направлена. А время – это единственное, что есть у нас невозвратимое, и это самое ценное. Поэтому это бессмысленно просто тратить время на такую… Я вважаю важливо. Я згодна, що не треба акцентувати увагу і перетягувати так само, як і з фемінізмом. Але фемінітиви – це добре. Але… Я тут питання для логопедів. Плюс великий же плюс. Почуття гумору це також добре. Давайте. Я вважаю дуже важливо, тому що так ми про це не говоримо, але це так само, як розбиратися зі своїми емоціями. Тобто від цього теж багато проблем, і ось це те. Треба знати, як говориться ворога в своє в обличчя. Тобто, ти маєш знати, що з цим робити, і маєш знати, як на це реагувати. Тобто, має бути в усьому баланс. Але вважаю, да, це добре, що піднімаються ці теми, і ми маємо в цьому розбиратися. Смотри, якщо по-взрослому, ага. Булінг, шеймінг, ну, типу, це, звісно, плохо. Ага. Але якщо взяти мене в розріз, типу, нет ні одного чоловіка, з якого, ну, типу, мені б не було б смішно із-за боді-шеймінга і тому подобного. Тому що я в першу чергу був сміятися з себе, зі своїх ушей, носа. И это смешно. Это просто иногда на этом делаются ненужные акценты. Ну, але когось це може серйозно ранити. Ну, почему? Ну, это должно быть просто параллельно. Понимаешь, если б я жил в Америке, то, блин, я б, наверное, вообще столько штрафов платил. Тебе арестовали. Да, меня арестовали, я столько штрафов платил бы. Потому что, ну, типа, у меня нет ни дня, когда я не могу посмеяться с кого-то или я не могу посмеяться с себя. Ну, в первую очередь надо смеяться с себя и понимать, что это юмор и тому подобное. Если человеку нужна будет поддержка, поверь, я тот человек, который поддержит человека. Ну, не знаю. Но я и тот человек, который, ну, может показать, что о-о-о. Совок, як ви ставитеся до цього терміну, явища? Знаючи вас, я розумію, що погано, але чому ми його так боїмося, якщо по факту ми не відчули його на собі?
Ну, тобто, звідки у нас з'явилася така необхідність? Ну, ми цінуємо незалежність, тому що ми не знаємо, як без цього? І чи взагалі ми думаємо, чи думаємо про такі речі? Я, мені взагалі, ну, типу, совок для мене в моєму світі, це, блін, прикольно, красиво, це старі автомобілі, тому що це все видно було тільки в телевізорі, в красивих фільмах. Це мало колбаси. Ну, типу, це свій мікромір. Ну, типу, це для мене. Ну, я розумію, це було плохо. Ну, я ж слышу розказ. Чому це було погано? Ну, для мене вообще никак. Я это никак не зацепил. Я, возможно, зацепил из-за того, что было чуть меньше кушать у нас, родители не так много зарабатывали. Вот из-за этого плохо. Но то, что показывают в телеке, это совсем неплохо. Сейчас все стараются... Может, потому что это пропаганда? Вот именно. С тобой я не соглашусь и хочу это обосновать, потому что человеческий мозг склонен забывать все плохое и оставлять только хорошее. Не вопрос. Потому что мы не хотим помнить плохое. И мы склонны романтизировать свое прошлое и относиться к тому, что было 20, 30, 40 лет назад, как уже и к некому такому чему-то хорошему. Просто автоматически. Раньше было лучше, есть такое выражение. Да? Но если мы взглянем правде в глаза, фактом, то совок – это государство, которое убивало миллионы своих людей за ни про что, просто так, переселяло. Два моих деда были сосланы в одну деревню. Один поляк, второй поволжский немец были сосланы в одну деревню в Казахстане, где родился мой папа. Они разъехались, и через 30 лет, через 20, через 20 лет встретились мой папа и дочь поляка, который жил на соседней улице уже в другом городе. Ну, это бред, понимаешь? Совок – это намного глубже и намного более емкая тема, чем просто какие-то там автомобили, картинка, документальные вот, я фильмы. Я не соглашусь с тобой. Ты там не жил, тебе так сказали, и это плохо. Я не могу рассуждать про то, что я на сегодня ощутил. Я ощутил после вот 90-х там... годов. Да, это было... Но что история я семьи – это жил... ценная пропаганда, это история Коля. Семьи реально. Ну, конечно. Коля, конечно. Я там не жил, но благо дело я историк. И у меня есть определенные навыки изучения того, где я не жил, и того, когда я не жил, и определение того, что правда, что неправда. Не в разрезе того, как там пострадала одна семья наша, вторая семья и так далее. Просто возьмем одновременно две территории. Смотри, которая раньше ушла от совка и которая позже ушла от совка. Совок как явление, Польша это плохо. И Украина. Как, ты бывал как в Польше? Картинка – это романтизм и не больше. Все. Как, ну, картинка типа, любая. Возьми любую тиранию. Слушайте, и как я... картинка – это будет просто… Не, я зрозуміла, в чому специфіка цієї дискусії. Ми всі знаємо, Коля – відеооператор. І його надихають речі певні з точки зору естетики, оскільки ця картинка зроблена дуже якісно. Ну, тому що зрозуміло, на це вимушено працювали кращі уми. Ну, то зрозуміло, що з точки зору естетики, якщо ми говоримо вже про результат, якесь культурне надбання, це як, ну, можливо, але так, маючи такий бекграунд, ну, тобто я розумію емоції і, ну, вважаю, що це навіть більш важливо. Ні, я не говорю, це плохо, тому що от я путешествую, да, я бачу кучу заброшених міст, які просто убиті совком. Ну, типу, це то, що я можу через себе пронести. Я бачив кучу красивіших зданий, я їх бачив не один десяток. Можна вже починати відео це крутити? Здорових зданий, які просто розрушені, а внутрі покрашено от до середини зеленим, зверху білим. А там лепнина была, понимаете, там картины были. И это все убито. Да, это плохо, совок. Но я же говорю, я там не жил, и для меня плохо это заканчивается вот на вот таком плохо. Сказать, что все было плохо, это тоже нельзя. Ну, типа, были свои плюсы, правильно? Ну, типа, мені 30 років, чому я Коля, можу говорити, що це хорошо чи плохо? Одну невеличку ремарку. Я коли зі своїми батьками спілкуюся на цю тему, знаєш, чому було добре? Вони були молоді. Це час їхньої молодості. Ні, я не соглашусь. Для них було це добре, тому що вони не знали і не бачили, як може бути по-нормальному. Якщо б вони в той момент поїхали би на місяць. А їх же не пускали. Куди ж вони би поїхали? Так, а що за страна, яка не пускає? Власне, ви порозумілися. Я хочу апелювати до того відео, яке зараз, сподіваюся, досі йде на екрані. Коля ще знімає ось такі відео, фрагмент яких ми зараз подивимося, тому що вони справді круті, і це не лише про майстерність, але і про нашу країну. До останнього.
останнього запитання. Чи хотіли б ви емігрувати до якоїсь іншої країни? І незалежно від відповіді на це запитання, за що можна любити Україну? Коля, до тебе. Емігрував би скоріше да, чи ні? Куди емігрував би, мабуть, за океан, якщо б бути максималістом, то хотілося б куди-то прямо от, в сказочну американську мечту, допустим. Поехал бы в другой город? Наверное, нет. Я попробовал, мне не понравилось. Мне нравится мой город, я люблю свой дом. У меня есть родительский дом. Мне хочется на данный момент, я надеюсь, так и будет. Я человек экспрессивный, и, возможно, все поменяется. Но типа, я бы хотел бы быть здесь, на месте, и быть здесь полезным. Но так само и максимально в голове я себе строю картинку, было бы круто где-то там. Нужен ли я там? Это уже другой вопрос. Ждут ли меня там? Наверное, нет. Хотел бы, наверное, да. За що можна любити цю країну? Да за все, за людей, за природу. Знаєш, це як щаслив ли ти? Да, ну ти щаслив в какой-то момент, і потом от этого момента ти потом можеш чуть-чуть ещё бути щасливим. Потом щаслив в другой момент, і так само. Так само можна ли любити страну? Можна. Можна любити за вот это, поки ти любиш, главное дойти до следующей точки, в которой ти так само будеш любити эту страну. У нас класний. Есть, конечно, места, когда ты едешь и просто засыпаешь в степах. Ну, кому-то нравятся эти степы. А кому-то нравятся горы, а кому-то нравится море. Поэтому у нас все есть. Ну, типа, как не любить? Спасибо, Ира. Не переїхала б, ні. Нікуди не хочу мігрувати. Якщо треба пояснити, то поясню це тим, що для мене важливо робити те, що я люблю робити. В тій сфері, в якій я люблю, я не знаю, як це можна зробити, скільки часу треба просто вбити на те, щоб стати своїм в чужій країні і навчитися робити те, що ти хочеш або любиш. Але знову ж таки, все залежить від сфери. За що можна любити? Я не знаю. Ну, я не ставлю таких питань. Це так само, як коли ти закохуєшся в людину. От за що ти її любиш? Ти ж собі ну, не прописуєш цих переваг або недоліків. Це просто, не знаю, це рідна земля. Це якісь от відчуття, які у тебе виринають. Тобто, я не знаю, мабуть, є люди, у мене є знайомі, які прямо не люблять місто, не люблять країну. Мені їх шкода, я не знаю, як так сталося в їхньому житті. Тобто, це їх виправдання. От коли мене питають, за що? Я не виправдовуюсь. Я люблю свою країну, я люблю своє місто, нікуди не поїду. Кого я не люблю? Я не люблю людей, які говорять, що типу, я ненавижу этот город. Так зачем ти тут? Ти тільки його тягнеш вниз. От цих людей я ненавижу. За все остальное я люблю страну. Я не переїхала, моя думка змінилася після того, як я поїхала в країну не для того, щоб відпочивати, а для того, щоб працювати. Так, працювати там і отримувати ті кошти тут, в Україні, мені доводилося тут працювати на 4 роботах, аби я отримала те, що заробляла там. Але я зрозуміла, що от там ми нікому не потрібні. Там зовсім інший менталітет, там зовсім інші люди. І от мені хотілося повернутися сюди. І я повернулася сюди, і я думаю, що я б вже не переїхала. Мені тут легше дихається. Кирил, тобі наостанок. Я имел возможности, в принципе, ее имена у меня открыто уехать за границу и получить гражданство в течение там месяца-двух, поскольку я уже упоминал, у меня есть корни и польские, и немецкие, но побывав там, и в Германии, и в Польше, я для себя ощутил один важный момент, что да, там круто, там классно, там есть много кайфовых моментов, но у меня не появилось того желания там вот остаться. Вот. У меня появилось желание сделать здесь так же круто, как и там. Вот. Да, это сверхсложно. Это нереально в некоторых моментах. И я себя часто что за тебя это... мотивує? За что ты любишь Украину? Сейчас расскажу, буквально. И когда ты же это все-таки пытаешься делать, и когда у тебя что-то получается, это нереальный кайф. От того, что ты что-то сделал маленькое, что повлияло на твой город или на твою страну в каком-то контексте где-то, и ты понимаешь, что стратегически это приведет к лучшему. Вот. И нашу страну, и это. Ну что, на сегодня я готов переехать в любую страну на определенный период времени, если это нужно для моей компании, чтобы здесь она лучше развивалась, то есть привести оттуда клиентов, заказы и тому подобное. Но я хочу потом обратно вернуться к себе в Николаев, достроить свой дом,
И там ту картинку, которую я себе нарисовал, ее реализовать. И я знаю реальные примеры, когда это получалось. У ребят, они создают здесь компании, они их развивают, привозят деньги извне в Украину, вот, и от этого испытывают самый кайф, от того, что они это сделали здесь, а не где-то. Вот. А с точки зрения того, что нужно работать на четырех работах для того, чтобы обеспечить те деньги, которые можно заработать там. Вот это миф. Ты докапчивый. Это миф. Я просто, для меня это важно. Я об этом тоже думал очень много и нашел ответ на этот вопрос. Если тебе не хватает денег, нужно просто пойти и научиться зарабатывать больше. Я люблю эту страну за то, что я... За то, что она меняется, как ей захочется. Вот, за то, что здесь есть свобода. И, в принципе, за то, что она у нас есть, нам нічого не буде. Друзі, я дякую вам за цю розмову. Як на мене, це вийшов дуже красномовний випуск. На цьому все. Шануйте незалежність свою і країни. Мене звати Дарина Романська. Ми бачимось з вами рівно за тиждень. Це ток-шоу «Просто-непросто».